Ще з одним героєм попрощалися в Голубській громаді Ковальського району. Там поховали 22-річного захисника Дмитра Півня, який загинув біля Куп'янська 12 травня. В юні роки Дмитро був паламарем Покровського храму в селі Солотвин Голубської громади. Цього року навесні перед святом Пасхи за військову зарплатню Дмитро Півень придбав для церкви настільну ікону Воскресіння, розповіли у Володимир-Волинській єпархії. Вічна пам'ять герою.